Буковина попрощалася з героями, які ціною власного життя захищали свободу, незалежність та територіальну цілісність України. Солдата Даскалюка Василя, військовослужбовця військової частини А-7186, в останню дорогу провели 25 лютого на Алеї Слави Центрального кладовища Чернівців. Того ж дня у селі Новий Вовчинець попрощалися з Максимом Патрашем, військовослужбовцем Державної прикордонної служби, сержантом Борисовим Юрієм, військовослужбовцем військової частини А-4436, попрощалися 27 лютого в селі Крутеньке. Вічна пам'ять та слава відважним воїнам. Глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам.